Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні 17 лютого, середа, це 721-й день анексії Криму. В дитячий центр «Елів» знову приходили з перевіркою. За словами координатора польового правозахисного центру Олександри Кириленкової, приходили лише з прокуратури. Цього разу без силовиків, але з процесуальними порушеннями. Перевірка прийшла без попередження, а в документі не були вказані терміни, в які центр має надати документи. Їх вимагали негайно. 27 січня відбулася перша велика перевірка «Елів». За словами місцевих активістів, тоді прийшла велика група перевіряючих – ФСБ, поліція, прокуратура, СЕС. В результаті перевірки було вилучено документи аж до сертифікатів на миючі засоби. Співробітники дитячого центру були запрошені на бесіду в правоохоронні органи. Там цікавилися, чим займається центр, чому і як вчить дітей. Адвокат оскаржить заборону Мустафі Джемілєву в'їжджати до Криму. Марк Фейгін направив до суду заяву про незаконну заборону Федеральної служби безпеки Росії на в'їзд лідера кримсько-татарського народу на півострів. 2014-го російська адміністрація Криму заборонила в'їзд на півострів впродовж 5 років Мустафі Джемілєву, Рефату Чубарову та Ісмету Юкселю. Їхні позови також розглядаються в Європейському суді з прав людини. Хвиля репресій в анексованому Криму щодо кримських татар посилилася. Про це заявив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Залякування, обшуки в сім'ях, мечетях і в дитячих центрах тривають. Нещодавно затримали 16 осіб, 4 з яких на 2 місяці залишилися під вартою. Їх звинувачують в тероризмі. Глава Меджлісу зазначив, Путін зараз діє тими ж методами, що і Гітлер під час організації Голокосту або Сталін під час депортації кримських татар. Тому час заяв, декларацій і умовлянь минув. Необхідно вдаватися до більш радикальних дій на міжнародному рівні. Обговорювати терміново посилення міжнародних санкцій щодо Росії, винесення цього питання на обговорення в Раду, на засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, для того, щоб просто запобігти, можливо, комусь здається, таким дуже надуманим нашим страхам, але ми бачимо, що воно до того йде, для того, щоб запобігти більшому злочину, який готується в Криму. Я ще раз хочу сказати, цей злочин ми бачимо як витіснення кримських татар повністю. Євросоюз бентежиться за кримських татар в анексованому півострові. В ЄС рішуче засудили незаконне утримання під арештом 13 українських громадян і представників кримсько-татарського народу окупаційною владою Криму 11-12 лютого цього року. Заява так званого прокурора Криму про можливу заборону Меджлісу кримсько-татарського народу і також ці обшуки і затримання кримсько-татарських активістів, до яких дійшло при кінці минулого тижня. І ми сприймаємо ці події дуже стривожено, бо для нас це означає, що відбуваються системні порушення основних прав і свобод мешканців Криму, України. І ми як таке засуджуємо ці події, засуджуємо незаконне утримання під арештом, засуджуємо також ці заяви, якими пропонується делегалізувати Меджліс. Ми закликаємо так звану владу Криму припинити ці політичні тиски, репресії і якнайшвидше відпустити всіх незаконно затриманих громадян України. У Мелітополі знайшовся зниклий Ернест Аблязімов. Виявилося, він виїхав на заробітки. Ернест Аблязімов пішов з дому ввечері 4 січня. Того ж дня його бачили на автовокзалі Сімферополя. За час анексії Криму безвісти зникли близько 10 кримських татар. Лише 2 з них знайшлися пізніше. Кримчанам все ж таки треба буде змінювати українські номери на російські. Верховний суд Росії розглянув скаргу кримчанина, але відмовив. Заявник вказав, що у Криму діє закон, згідно з яким всі документи, видані ще Україною, продовжують діяти і після анексії. Представник уряду Російської Федерації пояснив, що на території Росії діє закон про безпеку дорожнього руху, згідно з яким всі автомобілі повинні бути зареєстровані російським Державтоінспекцією. Суд підтримав позицію уряду.
Крим готують до війни з Туреччиною. Російський військовий експерт Павел Фельгенгауер заявив, що останнім часом зросла активність Збройних сил Росії, зокрема, вчення, проведені в окупованому Криму і Каспійському морі. Пояснюється підготовкою до повномасштабних бойових дій проти Туреччини. Начались внезапная проверка, большая мобилизация сил, и силы двигаются на юг, концентрируются в Крыму. Я не думаю, что это против Украины. Крым не подходит очень хорошо, в общем, для операции против Украины. И вообще украинский генштаб, наш генштаб, негласно объяснил, что это не против вас. Значит, кто еще остается? Турция. Полномасштабная турецко-российская война, которая включит и Черноморский весь регион, включая и побережье России, то есть Сочи, Новороссийск, может быть, Севастополь. Возможно, что-то произойдет в Армении, Карабах. А это все может уже разрастись, конечно, в общеевропейскую войну, которая, в принципе, может перейти в ядерную. Терористи атакують українських військових. В зоні АТО не вщухають бої. Проросійські бандформування 60 разів відкривали вогонь, застосовуючи заборонену зброю і нехтуючи домовленостями про деескалацію конфлікту на Донбасі. Окрім гранатометів та мінометів, цієї ночі окупанти застосували реактивні системи залпового вогню. Так, з напрямку Старомихайлівки по наших опорних пунктах в Первомайському та Нівельському противник вів вогонь з БМ-21 «Град». Під мінометний обстріл бойовиків потрапили позиції сил АТО в Пісках, Красногорівці, Широкіному, Лебединському, а також неподалік Чермелика та Водяного. Обстріли наших опорних пунктів з гранатометів та стрілецької зброї зафіксовано в Опитному, Мар'їнці, Луганському, Новгородському, Зайцевому, Троїцькому та Новоселівці. Окрім того, по українських укріпленнях в Опитному ворог застосував протитанкову керовану ракету. В школах України говоритимуть про 26 лютого 2014 року в Криму. Міністерство освіти і науки України рекомендує школам провести уроки, присвячені кримському опору в лютому-березні 2014 року. Основою для роботи вчителів стане збірка методологічних рекомендацій для проведення виховних заходів до дня початку кримського опору. Ідея створення матеріалів виникла кілька місяців тому. Після групи експертів Центру громадянської освіти «Альменда» приступила до розробки методологічного матеріалу. Сьогодні її презентували. Багато хто досі сьогодні вважає, що Крим повністю підтримав ті події, що Крим 100% проголосував на референдумі, що в Криму немає громадянського спротиву, що повністю Крим щасливий від того, що відбулося в лютому-березні 2014 року. Але це не так. Той спротив є. Что же сюда вошло? Мы попробовали сделать определенную структуру. Мы попробовали рассказать через фактический материал, через хронологию, как это происходило. Второе, мы отобрали фотографии. Третье, мы отобрали видео. Мы дали тот материал, с помощью которого учитель может создать свой конструктор этого заняття. Є особиста вина кожного з нас перед кримськими татарами. Ми дуже мало зробили для цього народу. Ми дуже пізно визнали їх корінним народом цієї їхньої землі. І показали той спротив людей, які, ризикуючи життям, відстоювали свою гідність, свою свободу, свою честь, ну, зрештою, і нашу з вами гідність нашої держави. Там, де діти сплять. В будівлі українського парламенту відкрилася виставка, приурочена до другої річниці окупації Криму. Про те, що об'єднало Айпетрі, дитячі голови та Поліна з сокирами, дізнавалися наші журналісти. Депутатам принесли сокири, на цей раз керамічні. На третьому поверсі Верховної Ради відкрилася виставка «Там, де діти сплять». В основі експозиції зображення Айпетрі українського художника Олега Тістула в обрамленні орнаменту Рустема Скібіна. Під горою – дитячі голови. Їх оточують керамічні поліна, в яких стирчать сокири авторства Влади Радко. По краях на колонах розташувалися соколи.
И у нас получилось такие вот уже совершенно зрительные образы, когда детские лица, детские головы окружены таким вот воинственным оберегом, который говорят о том, что наш мир, наши святые вещи, сакральные для каждого из нас, наших детей, нужно охранять. Таким вот тотемным образом святым для крымских татар являются горы, которые у них отождествляются с Крымом, их исконным местом проживания, их родины, и другой у них нет. Это святыня, горы для них это святыня. И вот эту святыню нужно защищать. И в данном случае вот как раз соколы опять-таки выступают тотемным знаком, символом силы, символом мужества и символом свободи. Поєднання символіки сучасних українських художників з традиційними кримськотатарськими символами здалося актуальним Меджлісу. Там вирішили допомогти провести виставку. Ми прямо говоримо тим, які сидять в Кремлі, ті, які від їхнього імені зараз хазяйничають в Криму. Ми кажемо, це наші топори, вони для вас. Це наші соколи, вони будуть в наших горах. Це наша гора, Айпетр, це наш Крим. Ми повернемося. Рустем Скібін допомагав художникам виготовляти придумані ними образи і виступив як автор. Тут представлені його роботи з кримськотатарським орнаментом. Наша аутентичная культура – это наши традиции, это фольклор и все, что с ним связано. Это наша память, это наши колыбельные песни детские, это символы и знаки, через которые мы передаем боль, через которые мы передаем эмоции, через которые мы передаем свои беспокойства о том, что сегодня происходит. Образи війни, Криму, надії легко зчитували і відвідувачі виставки. Она вызывает много ассоциаций. И с Крымом, и то, что сейчас происходит с нашей малой родиной во время оккупации. И в то же время она дарит нам надежду дополнительную, да, что мы все-таки туда вернемся, что все эти трудные времена пройдут, и над Крымом снова будет, над Айпетре, яркое небо, и топоры будут нужны только для того, чтобы колоть дрова. Оцінити експозицію зможуть народні обранці і всі, у кого є перепустка до Верховної Ради. Виставка триватиме до 19 лютого. Роман Спірідонов, Асан Емінов, Заман, АТР. Творчий вечір заслуженої артистки Криму, солістки танцювального ансамблю «Крим» Майє Анафієвої з аншлагом пройшов в Сімферополі. Професійна майстерність, великий темперамент і наповнені енергією номери показали танцівниця і її учні. Явлукоюни, Балихче, Тим-Тим і не тільки. Ці номери виконують найменше учні талановитого майстра і наставника Майє Анафієвої. Творчий вечір танцівниці був наповнений яскравими номерами, що більше нагадують маленькі вистави. Крім кримськотатарських постановок, можна було побачити танці й інших народів. Родзинкою вечора стало спільне виконання лезгинки з наставницею. Майя Анафієва розповідає, усі зусилля задля зростаючого покоління, щоб з дитинства прищепити їм любов до національних танців та традицій. Я хочу донести, что у нас очень красивая культура, очень красивые танцы, песни. Я хочу, чтобы наша молодежь и наши дети стремились развивать ее еще больше. Гості творчого вечора залишилися задоволені. Кажуть, отримали море позитиву і відмінний настрій. Майе Ханум, она настолько их заинтересовывает, что они, все, если ребенок даже не хотел ходить, он первый раз пришел, все, его уже невозможно оттуда забрать, он все, он хочу и все, и буду заниматься. Вроде она и строго с ними, но в то же время она отдает всю свою душу детям. И не знаю, сколько у нее силы, сколько у нее энергии заниматься. У нее же очень много детей, это детей 200, наверное, точно. И откуда у нее столько энергии? Наверное, она черпает от детей эту энергию и дарит ее нам, всем зрителям. Творчество Майе Ханум очень уникальное, необыкновенное. У нее в каждом танце своя изюминка. Каждый танец как бы лучше другого. И
Мы желаем ей как бы больших творческих успехов и шокировало, чтобы нас все больше и больше. За словами Майї Анафієвої, наступний творчий вечір не змусить себе довго чекати і обіцяє ще більше запальних кримськотатарських танців. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман» з Ельдаром Курцеїтовим. Залишайтеся з АТР. До побачення.